З місця ДТП на дорозі поблизу селища Грушвиця Перша Рівненської області автомобіль вже прибрали. На місці ми зустріли рідних сім'ї, яка потрапила в аварію. Брат водія Олексій Філюк нам розповів, що родина поверталася з Києва до Тернополя. Окрім водія, у салоні перебували пасажири. 33-річна дружина та двоє синів 3 та 1,5 років. Дивлячись на фотографії, ми не готові були сказати, що там хтось живий. Реально всі вижили. Діти не травмовані, там в одного ручки трошки. І все. Водій в лікарні в реанімації, він, ну, це мій брат, він трошки в тяжкому, ну, в стані не тяжкому при свідомості, але травмований. Але факт того, що будьте обережні. Зі слів Олексія Філюка, бус завис на дереві на 2-метровій висоті. Рештки авто евакуатор забрав на штрафмайданчик. Реально аварія була дуже, дуже страшна аварія. Машина йшла з тої дороги, пішла на одну. На двосторонню пішла, там небезпечний участок. Він не справився, він пішов, його занесло реально боком, машина пішла туди на те дерево, можете його відзняти, там кори немає. Тобто на висоті 2 метрів в дереві застрягла машина, ви розумієте? Бус був складений отако вдвоє. Діти зараз знаходяться у травматологічному відділенні Рівненської обласної лікарні. Зі слів завідувача відділення Ігоря Яковця, стан у них стабільний. В обох хлопців забої м'яких тканин голови. Батьки дітей у міській лікарні. Як нам повідомив телефоном заступник головного лікаря Ігор Дундюк, водій у реанімації. У нього перелом тазу та закрита черепно-мозкова травма. Стан стабільний, живе жінка вже нейрохірургії, чоловік у реанімації, перелом тазу. Це загроза для життя в даний момент немає. Про ДТП правоохоронцям повідомили медики швидкої, зазначила прес-офіцерка відділу комунікації Нацполіції Рівненської області Марія Юстицька. За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху у поліції розпочали досудове розслідування. Поліцейські на місці події встановили, що 37-річний житель Тернополя, водій автомобіля Volkswagen T5, рухаючись у напрямку Львова, не впорався із керуванням і допустив виїзд спочатку на праве узбіччя, а потім занос на ліве з подальшим перекиданням транспортного засобу та зіткненням із деревом. Аліна Примак, Валерій Мартинюк. Новини.